Якщо людина перед труднощами впала, досвід неї негативний. Якщо вона перемогла важкі випробування, вона пройшла там, якщо вона за щось світле боролася, і тюрми пройшла, і всякі інші там недуги пройшла, і вона проходить цей період, вона становиться мудрецем. От як, наприклад, взяти простий графіт. Якщо його нагріти до 2500 градусів і зжати до 2100, виходить алмаз. Ну, якщо ти в ці умови вона не попаде, цей графіт, не буде з нього нічого. Якщо обикновену крейду не стиснути і не нагріти, не вийде благородний мармур. І так во всьому, і так ізумруди, і так сапфіри, і так люди. І є люди, вони як діаманти, вони там світяться мудрістю, щирістю, любов'ю, там, взаємоповагою, взаємопоміччю, взаємовиручкою, вони як діаманти. Це люди-мудреці. І кожна людина, вона в майбутньому колись має можливість стати мудрецем, якщо вона цього прагне. Якщо вона прагне тільки грошей, то вона, вибачайте, там дача відкрита, вона не відприйме. Все йде по табличці ділення, по табличці множення. Ви всі в якихось махінаціях замішані. Ви бачите, що у вас немає нігде порядку. Земля відвоювана нашими дідусями. Земля не компенсована була тим хозяям, що вона була в їхньому руководстві, що вони її обробляли руками. Земля – це є наше будуще, це є наша мать-кормиліця, це є наша родина. Хто родився на цій землі, того є мать-родина. Скажіть, будь ласка, якщо зараз на заробітки багато людей уїхало, що ви їх сьогодні притиснили з цією землею, з цими грішми, з цими всього нічого не дали, вони ж схочуть вернутися на свою родину, якщо ви зараз землю продасте, бо ви так сьогодні зафантазірували, що ви маєте по 3-4 паспорта за границю, повивозили гроші, там покупляли особняків, своїх дітей пристроїли, вам ще тільки осталося землю продати і ці об'єкти великі позабирати, що люди не доплачували їм на заводах, на фабриках, що країна ставала на ноги, відбудовувалася вище, ці об'єкти сьогодні через аукціон на себе забрали. Що приїдуть заграничні інвестори, такі ж самі злодії, інвестори, як ви, і будуть вас тут купляти, а ви будете в них там купляти, будете мінятися місцями. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.